самого початку мого спостереження на дільниці почали називати надзиратель, наблюдач, наглядач, тобто ніяк не спостерігаючи. Вони так сприймали. На жаль, вже в кінець підго рахунку голосів на вечірньому засіданні в мене виник конфлікт з членами ДВК, в більшості їх було все-таки, так вважали, висловили свою думку, що все-таки не потрібно було приїжджати там особисто мені, там вони спочатку думали, що я з Львівщини, потім вже дізнали, що я з Луцька, що вони самі справились би, і прозвучали такі фрази, що ми ніколи не станемо братьями і тому подібне. Тобто, ну це ще так воно трошки вже починало з другої половини дня, до мене там періодично там двоє приходили з членів ДВК і питали, чому я приїхала сюди, на яких засадах я сюди приїхала, як я добре перебуваю. Так? Так? Ні, ну вони зробили самі висновки зразу, одразу, що я тільки приїхала сюди як заробітчанка, тільки по гроші, що мене цікавлять тільки там винагорода певна якась, чи я не знаю, звідки вони взяли такі висновки, зробили точніше. Ну, от, власне, і вже в кінець дня, коли я з ними довго сперечалась про закон, про те, як потрібно, щоб відбувалася сама процедура підрахунку голосів, то вони вже ці емоції десь нахлинули, і вони це все мені виговорили. Ну, от знову ж, в мене на дільниці була діаметрально протилежна, просто протилежна ситуація. Тому що, я думаю, все-таки це все залежить все від професійності членів ДВК і їхньої якоїсь адекватності. Тому що жодного якогось, навіть кривого слова в наш бік сказали. Хоч у нас була спостерігачка, яка була аж надто активною і часом переходили такі межі культурності, але навіть в її бік ніхто не казав, що вона якась продажна чи підіслана там якимись ворогами міфічними. Звичайно, голова приділяла нам увагу, вона кожен крок свій коментувала, але це нормальне, адекватне явище. Ну, тобто, часто до нас зверталися, але все було з повагою і не було якихось там проявів неадекватності. І, ну, на мою думку, якийсь цей міф про западенців, ну, це все залишилося ще з часів старої влади і старої політичної системи, яка існувала до Майдану, якій було цікаво для того, щоб розхитувати ситуацію в країні, можливо, комусь зовнішніх наших, з інших країн було цікаво розхитувати ситуацію в країні, зводячи міф про те, що є Західна і Східна Україна, хватить кормити там западенців і оці всі інші вигадки, і воно все залишається в людей в голові. Вони ж не можуть відразу всі багато речей зрозуміти і стати такими, як треба.